Лиз, я твой игрок. Дутя. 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 Лиз, дутя. Рукавички. Рукавички. 25 лет. Ну и... Видите, масок. Масок? Что там, бля, в маске? Нет, это, бля, в каске. В каске? Ого, на чутно было. Я провис маску. Маску будет у тебя? Ну фиг, якщо вони броньовані. Воз каже, що якщо дві одразу надіти, то це дуже надійний захист. Я тобі зараз ці маски, знаєш, куди засуну? Ти, не пруха, прямо в твій воз. Ну що ви так кажете? Ну одна невеличка помилка. Одна невеличка помилка приїхала до нас в військову частину. Давайте далі. Далі. Ну чи можна бачити? Я вам там всі канали встановлю. Там спорт, фіксі, еротику. Ти на якому сайті його знайшов? На Тіндері чи що? Євгене, ви давно волонтерите? Я? Перший раз. Але я раніше в доставці працював. Ну, подумав, там доставка, тут. В чому різниця? Різниця десь як між телевізором і тепловізором. Давайте далі, далі все добре. Все добре. Ось, так, ви зараз. Ось, ящик морозива. Не поняв? Якого морозива? Як якого? Та я тебе зараз... Заспокійливи. Таблетки, це повноплівідні бусики. Бусики, бусики, бусики. Привіз я бусики! Скажіть, ну це не моя справа, це вам чи вам бусики? Я тебе зараз на цих бусиках підвішу. Давайте далі, може далі, все в порядку. Гума напередок. Гума напередок. Це не моя справа, але ось гума напередок. Ти привіз презервативи? Ну так, гума напередок. Це шини для джипів. Шини? Я вже... Слухайте, а так ця гума вам потрібна? Все залежить від того, що ти там ще нам привіз. Давайте далі по списку. Гранати. Гранати. 10 кілограмів. Азербайджанські. Спілі. Які нахрен спілі? Вони повинні бути болі. Турнікет. Турнікет є. З метро. Витягнули. Ось, ця штука. Турнікет. Залізь, але там буде його ставити. Ти дружіть там. Турнікет. То ми ти... Ми серед тебе поймали. Тут, да. Мої... Клієнтики поворачуються. Ой, здравствуйте. Мам, привет. Привет. О, Олежка, ты что, тебе дорого вызвал, чтобы продать вам новые колитки? Это не моя мать. Это она! Это мой новый парень. Я полицейский. Подождите, я что, не в Украину прилетел? Подожди, подожди. Ас на заправках, жирные морды на бигбордах, окурки на обочине. Не, я в Украине, не надо, не надо. А если я в Украине, меня должны останавливать менты. Нет, гаишники, во! Гаишники разогнали. Ты чё так прикалываешься, алё? Кто же их разгонит? Тут у вас кто-то денег. Чё, реально? Подождите, а тут остались где? Расформировали. Преступность. Снизилась. Ну тут логично. Подожди, а кто у вас сейчас главный? Давай я позвоню, поговорим. Сгуласы. Грузин, что ли? Екатерина Сгуласы, грузинский специалист. Главный мент баба? Да ладно, мужики, что тут за погода-то произошло? Анархия кто? И что? Подожди, подожди, а президент? Порошенко. Кто это? Ну, у него еще кондитерская фабрика. Да? А вот это нельзя. Ну, слава богу. Кондитерская, вот покупка на сбере. Руки на ногу, быстро! Нет, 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 сейчас. Сейчас я забрал, секунду. Алло,
Даже больше на гаишника похож. Да, здрасте. Молодой человек, мы вас сейчас в аэропорт отвезем, потому что с вашими понятиями в этой стране вам будет многое непонятно. Я не понял. Секунду. Сейчас кому-то попал. Дрессик снимаю. Ты что, дрессик? Обрежу. Ну, да, поставлю.